Пісня супроводжує український народ протягом всієї історії його існування. В українських народних піснях живе вся історія нашого буття. У них є кохання, і побутове життя, і праця, і військова слава. «Квітуй піснями, Ставищенський край». Саме під таким гаслом у Ставищі вперше відбувся фестиваль української пісні. Участь у співучому марафоні взяли 10 учасників, серед них і колективи, і солісти. Вітали конкурсантів керівники району, голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Олушкевич та голова районної ради Віктор Паланський. Якщо є пісня, значить є народ. Молодці, що зібралися, згуртувалися. Хай все буде на позитиві, хай переможе сильніший, але я вам скажу більше, хай переможе гарна українська пісня. Слава Україні! Я хочу побажати і вам усім учасникам безпосередньо даних виступів, ну а журі, звичайно, об'єктивної оцінки і в тому, щоб ніхто не залишився обділеним. І хай сьогодні вам теж щастить, і, як казав профессор Демуцький, хто співає, той щасливий. Тож співайте, будьте щасливі. А далі учасники фестивалю представили свої конкурсні номери. Кожен якнайкраще підготувався, як вокально, так і зі сценічним образом. Начальник відділу культури Наталія Лук'янець дякувала всім за прекрасні виступи, творчість і таланти. І як важливо, щоб ви не тільки виступали перед своєю громадою села, а ще стали гостями і от таких невеличких сцен, які є, які може дати нам ваш район. Хочу вам сказати, що для мене особисто, як для людини, яка багато що бачила і чула, сьогодні були неймовірні відкриття. Ось таке відповідне підготування до фестивалю має своїх заслужених переможців. У номінації «Народна пісня» перше місце – народний фольклорний колектив «Рідний край» село Іванівка. Друге місце – вокальний ансамбль «Крила» село Гейсика. Третє місце – вокальний ансамбль «Берегиня» село Розкішна. У номінації «Українська авторська пісня» перше місце – сімейний квартет «Берегиня» село Розумниця. Oh.
Друге місце – фольклорний колектив «Яблунька» село Антонівка. Третє місце отримав Роман Войцехівський, якому вручили диплом за сольну авторську пісню. Лауреата фестивалю отримали народний фольклорний колектив «Горлиця» село Розумниця, фольклорний колектив «Водограй» село Бесідка, Вікторія Ткаченко та Василь Горбуненко.
Беззаперечно, що кожен з учасників заслуговує найкращих відзнак за чудові виступи, творчість і подарований настрій присутнім у залі.